Квартал червоних ліхтарів приберуть із мапи Амстердама. Про це заявив заступник міського голови із питань туризму Віктор Еверхард. Ребрендинг вулиці проведуть, оскільки міська влада не хоче рекламувати секс-послуги, з якими у туристів асоціюється назва кварталу. Утім, скандально відома особливість району залишиться без змін. Наразі у місті вирішують, яка нова назва буде більш привабливою для туристів – історична Девален або ж просто центр міста.